Незвичний день у бібліотеці. Замість традиційного читання діти показували свої таланти. Співи та танці об'єднало свято, приурочене до Всесвітнього дня дитини, що відзначають 20 листопада. Таке дійство тут проводять втретє. Можливо, в когось це перша виставка, можливо, це взагалі перший показ і перша своя презентація своїх робіт. Тому вони щемно відбирали свої роботи, щоб воно було найкраще, найгарніше, найбільше деякі хотіли. Можливо, головне вразити, можливо, кількістю. До цього дня діти готувались ретельно. Антон презентував свою власну гру – пригоди космос-майлика. Всього тут 6 рівнів, які необхідно пройти, аби перемогти. Мені треба остерігатися червоного, і по чорному ти можеш ходити, а можеш крізь нього пролітати. І там можна літати, і там можеш падати. Не обійшлось на святі й без танців. Ілона ж принесла на виставку свій чималий доробок іграшок. Це переважно ляльки. Їх у дівчинки вже кілька десятків. Це моя перша лялька. Її звати Настя. У мене в кожної ляльки є ім'я. Мене бабуся була дуже хорошою швачкою, від неї в мене залишилось дуже багато тканин, дуже багато різних ниток. Це моя одна з найулюбленіших ляльок, у неї дуже приємний надаток волосся. Шапочки я в'яжу за допомогою моєї бабусі, одяг я роблю теж сама. Ще більше задоволення отримали батьки дітей, адже готувались до свята разом з ними. Дуже потрібна річ, тому що це розвиває дитину інтелектуально, духовно, вона спілкується, бачить виставу, це її розвиток емоцій, її збагачує культурно. До речі, разом із дітьми виступали і їхні наставники. Ой, старий